Це відео відзняте працівницею обласної інфекційної лікарні, а саме відділення, де лежать хворі з коронавірусом. Сюди потрапити можна хіба що медперсоналу та пацієнтам. Лікарня – одна з перших в області, яка почала приймати таких людей. За рік, розповіла керівниця закладу, близько 1000 пацієнтів. Говорить, як і решта медиків, із COVID-19 минулого року зіткнулася вперше. Коли почули про те, що новий вірус є, і що він такий може змінюватись, і що він дуже багато нових якостей має, то ми розуміли, що це питання не одного-двох місяців, на відміну від грипу, а це питання багатьох місяців, а може й років. Так воно, на жаль, і сталося. У закладі для хворих із ковід є 97 ліжок, із них 6 – реанімаційні, 94 – із киснем. Зараз у відділенні 64 пацієнти. Ірина Троцька 35 років працює з інфекціями. Каже, новий вірус змусив їх шукати нові підходи лікування. Не можна схеми лікування і протоколи лікування грипу застосовувати при лікуванні хворих на ковід. То ми стали вишукувати, поки не було державних протоколів, ми стали вишукувати можливість локальні протоколи саме в області. В основу українського протоколу теж деякі моменти вони увійшли. Я не можу назвати ще хоч одне захворювання, де так часто змінювалися підходи і схеми лікування. Чи прийшли до них і на Сумщину нові штами вірусу, тут поки не знають. Він змінюється постійно. І це його боротьба за виживання, так само, як наша боротьба. Пройде деякий час, і ми, я сподіваюся, будемо просто пам'ятаємо про це.